У нас продовжують дорожчати свіжі овочі за рік на 80%. Я тобі більше скажу, в середньому на 16% ціни підскочили лише за останній місяць. Цінники на помідори деінде сягають 300 гривень за кіло. А причина у тому, що велика кількість теплиць на тимчасово окупованих територіях. Ну а недавній землетрус призупинив постачання і турецької городини. То чого нам чекати далі? Ну ось наша Вікторія Дмитренко збирала ринкові прогнози і зараз нам розкаже. Рання капуста по 65, помідори з оцінкою 85, на 10 гривень дорожче огірки. Пані Оля продає свій крам на одному зі столичних базарів. Сьогодні плоди збуває зі знижками. А ось що буде завтра, не знає. Ціни на овочі стрибають, як на гойдалках. Причина, каже, передусім війна та окупований ворогом південь України. Звідки вже зараз завозили овочі з теплиць? Ще й Туреччина призупинила експорт. Землетрус, у них своя біда, і тому будемо брати з Євросоюзу, так, где-то Італія, Греція. А ще Польща, а це, кажуть продавці, відчутно позначиться на цінах, адже імпорт з Туреччини завжди був дешевший за Європу. Та відсотків на 30 дешевшим за вітчизняний товар. Томати зараз доставляють з небагатьох підприємств Західної України – уманських та рівненських парників. На виробництво наших плодів позначилися блекаути та витрати на генератори. Не встигли після деокупації оговтатися і фермери на півдні. Ви самі розумієте, якщо в нас сьогодні окупована Херсонщина освободили, це не означає, що люди вже будуть займатися, бо тому що вся сільхозтехніку все розбомбили. То що нині маємо по цінах на столичних базарах? Наш огірок – 200 гривень. Імпортний зі знижкою можна знайти до сотні. Помідори – від 100 гривень і вище. Капуста рання зі знижкою стане приблизно в 70. А поки не маємо доступу до овочів херсонських, продавці шукають інших постачальників. У нас буде Закарпаття, в нас буде Одеса, можливо. Не беруться давати точні прогнози по цінах і фермери з Полтави. Жанна Мирошниченко 18 років займається теплицями. Перші помідори завжди садить ще у середині січня. За тиждень вже готові ямки для висадки, переїдуть у ґрунт під плівку. Маленька, вже цвіточки йдуть. Через скільки ви цвістиме? Ну, якщо висадимо, цвістиме, я думаю, через місяць. Ну, все залежить від погоди. Ранні овочі, каже підприємець, будуть дуже дорогі. Та оскільки разів ціни зростуть для покупців, навіть набереться коментувати. Виробництво здорожчало. Тепличники торік одну насінинку купували за 2 гривні. Зараз просять 3,5. В цілому закупити на розсаду треба 14 тисяч насінин. Тож фермери затягли паски та щадять на дорогому насінні та рослинах, які потребують багато води. Від перця я відмовилася, я садила почти до гектара перця. Красний, кубовидний, жовтий ранній. На чому економлю? На добривах економлю. Цьогоріч фермерка планує 2 посадки помідорів. У спеку нічого не вирощувати, аби зекономити на поливі. А на осінь готуватиме другий засів помідорів. А що ж пропонують на ядках в столичних супермаркетах? Найдешевші томати від 100 гривень. Імпортний огірок – 88. Понад 200 – вітчизняний. Та найбільше люди дивуються помідорам по 300 гривень. Приглядаються та обирають поштучно. Головний лайфхак – аби пахнув. Тут гілка дуже більш пахне. Так, і це обманка. Бо це реально запах гілки. Так, я маньячка в цьому плані. Експерти прогнозують здорожчання на 20% до великодніх свят та заспокоюють, озвучені цифри в 50-70%, які нині ширяться в інтернеті, ймовірніше не справдяться. Адже окрім економічної ситуації, постачальники та виробники врахують платіжну спроможність населення. Однак чекати на дешеві ціни до літа не варто. Єдиний варіант – знижки. Та якщо буде тепла весна, матимемо раніше свій відкритий дешевий ґрунт. Вікторія Дмитренко, Інна Безугла, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».